еще. Дивимось. И Шелковский вище урі. У центру Олександр Шовковський. Олександр Хацкевич. І лаштувка відбуває. Двері Маріка Шовковський. Вище урі. Максим Шацький. І Маріуш Левандовський. Украса. Руслан Бідненко. І лаштувка відбуває. П'ятий удар. Павел Стрікан. Професор. Белькевич. Лаштувка. Без питань. 2-2. Разван Рац. Олег позбігається. 3-3. Олексій Бахарєв. Вище воріт. Горан Гавранчич. Мімо Кузелен. Бадр Елькабдурі. Забиває. Знову нічия. І Батішта. Забиває. Дмитрулін. І знову нічия. Останній із кульових гравців. І Шовковський відбуває. Олександр Шовковський повторить чи ні? Ви бачили це? Це просто неймовірно.